Нам написали в інстаграмі, що ми в Авдіївці заїхали до Федора Олексійовича. До дідуся. До дідуся. І от намагаємось зараз його знайти. Доброго дня. О, який він добрий. Коли ви бачили добрий день? Давайте вам допоможемо. Опа, опа. А ми вас іщемо, Федор Олексійович. Чоло. Що він там? Ну, я ж говорю. Кажемо, що залишся назад, ми вам подамо. Ну, так. Ну, так давайте, я ж тут. Пустим. Не в руки. Федір Олексійович, а скільки ви вже там так живете? Так, а за вас внуки переживають, діти? Ну так що ж вони переживають? Візьміть, будь ласка, ще от фрукти. Ну, тепле. А що, виїхати не бажаєте? Все, да. Куди? Та куди-то вивезуть, безпечне місце. Так а лікарства якісь є? Вам щось потрібно тут? Нужно, так а що? А що нужно здобути? Ви хоч дайте мені це, якщо є. Тут є спазмолгон, а це просто обезболювач, ніби сила, желудка нету. Візьміть, трохи утеплення вам буде. Ой, спасибо, от це да. Що там делать? Да я не знаю, що там завтра буде. Може завтра русские туди пойдуть. А я туди поеду.